Воістину, 1 вересня – день особливий. Його сміливо можна назвати точкою відліку нового етапу у людських життях. Кого не стосується цей день? Таких майже немає. А значить, 1 вересня – це професійне свято мало не кожного України. Який незмінний атрибут цього дня не візьми, практично у кожному зустрічається слово «перший». Власне, 1 вересня, перший дзвоник, перший клас, перший день осені. І поринають усе це від зовсім юних до вже шанованого віку людей. Найтепліші слова цього дня на адресу педагогів, ну і, звісно, наймолодших та найстарших учнів. Цьогоріч до перших класів бердичівських шкіл пішло 928 маленьких городян, 302 учні навчатимуться в 11 класах. Усіх їх, а особливо школярство своєї великої громади, вітали у загальноосвітньому колегіумі номер 14. З особливим трепетом я сьогодні вітаю учнів 11 класу. Для них це свято відбувається востаннє. Саме для них розпочинається, мабуть, найважчий, найвідповідальніший, але й найбільш плідний навчальний рік. Вам, шановний 11 клас, я хочу побажати, щоб в кінці навчального року ви змогли достойно здати ЗНО і продовжити навчання в вищих навчальних закладах. Але найбільше свято – це для наших шановних першокласників. Шановні мої, ви сьогодні вступаєте в нашу велику родину. Нам радісно від цього. Я від щирого серця вітаю вас, наші любі першокласники, і вірю, що наступні 11 років ви достойно будете представляти наш навчальний заклад. Спостерігаючи зранку за такою радісною метушньою у шкільному дворі, в мікрорайоні нашого міста, дуже приємно побачити схвильовані радісні обличчя дітей, гарні бантики, турботливі батьки, бабусі, дідусі, які проводжують сьогодні в школу дітей. І дійсно це свято є всенародним. Хочеться побажати усім школярам здоров'я, натхнення, успіхів у навчанні, яке допоможе в майбутньому досягти поставленої мети. Коли ще так заквічується шкільне подвір'я, як не 1 вересня? Тонуть у квітах першачки, тримають букети у руках старшокласники. Не залишаються без квітів і почесні гості, котрі прийшли до 14-го колегіуму, аби розділити свято з усім мікрорайоном. Даруючи закладу м'ячі і багато різного спортивного реманенту, депутат Бердичівської міської ради Олексій Ястремський висловив надію на те, що здоровий спосіб життя стане незмінним супутником та вірним другом колегіантів. Хочу привітати всіх прекрасним святом Днем Знань, побажати всім міцного здоров'я, гарних здобутків на благо нашої держави, подякувати вчителям за їхній титанічний труд, за ту працю, за ті знання, які вони передають своїм вихованцям, для того, щоб вони були настоящими патріотами нашої держави. Їм гарно вчитися, зробити все для того, щоб їхні знання в подальшому принесли користь і їм, і нашій державі. Хочу відмітити те, що в нашому місті міською радою, виконавчим комітетом, управлінням освіти і науки, особисто міським головою робиться дуже багато для того, щоб учні прийшли в номні класи, вчилися в нормальних, гарних умовах. Хочу подякувати батькам, які допомагають у вирішенні матеріально-технічних проблем, і побажати всім здійснення мрій, сподівань, щоб цей рік запам'ятався і першокласникам, і особливо тим, які прийшли в цей раз в самий останній, на свій останній дзвінок. Говорять, що 1 вересня – це свято дитинства, юності і надій. Юність – це вони, 11-класники. Нині вони виходять на той відрізок шляху, котрий одні називають фінішною прямою, інші – початком великої дороги. Ясно одне – простим він не буде. Та майбутні випускники цього не бояться. У колегіумі, кажуть, вони отримали все, що потрібно для продовження впевненої ходи на будь-яку відстань. 14-та школа для мене – це як рідний дім. Тут для мене дуже рідні стали педагоги, вони дуже талановиті. Я сподіваюся, що цей навчальний рік для мене буде дуже легким. Потрібно дуже підготуватися до зовнішнього незалежного оцінювання, тому що це дуже серйозно. 11-й рік – це потрібно мати репетиторів або самим вчитися, тому що це потрібно вступати в вищі навчальні заклади, потрібно думати про майбутнє, тому що зараз про нас турбуються наші батьки, а після 11 класу ми вже маємо самі про себе турбуватися, ми вже будемо дорослими, ми вже вступаємо у доросле життя. Не залякаєш усілякими шкільними страхіттями і першачків. Вони до свята першого дзвоника готувалися, мабуть, більше за всіх. Чи хочуть навчатися?
Ну, принаймні, цього дня, зізнається дітвора, вона чекала, не могла дочекатися. Я сьогодні йшла до школи, стала рано, як ніколи. Швидше, мамо, швидше, тату, скільки можна вже чекати? Правда ж, тату, я великий, сам зуваю черевики, зашнуровую шнурочки, сам вдягаю я сорочку, і не плачу я ніколи. Я сьогодні йду до школи. Сьогодні дуже хвилюючий день. У мене вже п'ятий набір першокласників. Я хвилююся, тому що маленькі дітки прийшли до мене, батьки доручають мені маленьких своїх сонечок. Головне моє завдання – виростити гарних дітей, щоб вони були патріотами нашої батьківщини, щоб вони гідно несли звання людини. Першим дзвоником задзеленчав подвір'ям 14-го колегіуму початок нового навчального року. Попереду математика і історія, фізика і географія, теореми, твори і перше кохання. А усе разом незрівняне ні з чим шкільне життя.